Вінничан запрошують на перегляд новорічної комедії «Як Грінч украв Різдво». Таким чином, Вінницька студентська організація хоче зібрати частину грошей на хостинг для сайту медіабібліотеки для людей із вадами зору. Голова організації розповіла, що цей сайт працює поки що у тестовому режимі і має лише кілька аудіокниг. Для того, щоб зібрати частину грошей, вінничан запрошують на благодійний вечір кіно, де покажуть новорічну комедію «Як Грінч украв Різдво» з Джимом Керрі у головній ролі. Організатори зазначають, що квиток на показ коштує всього 15 гривень, але його покупка допоможе людям із вадами зору. Крім цього, команда організаторів влаштує ярмарку з новорічними кексами та печивом до кінофільму. Виручені з цього кошти також спрямують на хостинг аудіобібліотеки. Благодійний показ відбудеться у середу 26 грудня. Детальну інформацію шукайте в мережі інтернету.